Наш смілянин Владислав Єпіфанов був одним із 32 українських спортсменів, що брали участь в чемпіонаті Європи з паракануе та з веслування на байдарках і каное серед юніорів та молоді до 23 років. Ці престижні міжнародні змагання проходили в португальському місті Монтемор у Веллю з 27 по 30 липня. Загалом понад 600 спортсменів із 34 європейських країн змагались цього тижня в Португалії. Україна була представлена командою з 32 веслувальників-спринтерів та 6 параканоїстів. Владислав Єпіфанов став чемпіоном Європи 2023 року з паракануе. Своє золото він виборов на 200-метровій дистанції в категорії ВЛ-3. Дивимось переможний фінальний заїзд. 2021 Владислав Епіфанов for Ukraine, silver medalist in the World Championship plus in the European Championships last year. Now we have Robert Vivera from Poland in lane 6, lane 7 to Spain. Francisco Fernandez e Elaine 8 to Germany, Mike Polte. Epifanov is leading, is the runner-up from last year European and also in the World Championship. He finished in second place, so leading here in Montemor o Velho. Strong lead, actually, and Svoboda for Austria looks like second place. It will be Svoboda and third place, Mirko Nicoli. So Ukraine, Austria and Italy. Нагороди переможцям-параканоїстам вручали член Європейської асоціації каное Рут Хайслер та головний тренер національної збірної України з параканоє В'ячеслав Загреба. Rise for the national anthem of Ukraine. В результаті у українців 10 медалей – 4 золотих, 3 бронзових і 3 срібних. Збірна України посіла 6-те загальнокомандне місце в медальному заліку на чемпіонаті Європи.